До розкопок радіоактивного могильника під Кропивницьким причетні місцеві комунальники. Нагадаю, два тижні тому невідомі розкопали радіоактивний брухт, який поховали там 30 років тому. Кому належала спецтехніка, якою вирили опромінений метал? І що зробили з могильником? Дивіться далі. Розкопана земля та гори металобрухту – так виглядав радіоактивний могильник два тижні тому. Залишки промислового обладнання, опромінені цезієм-137, ще наприкінці 80-х вивезли з місцевого будівельного підприємства і закопали. Чіпати їх заборонено щонайменше 300 років, адже фонять вони досі. Щоб розкрити могильник, мисливці за металом застосовували спецтехніку. З місця злочину поліція вилучила ось цей екскаватор, який нелегали поспіхом лишили поруч. Власником даного екскаватора є головний інженер одного з комунальних підприємств міста. Особу дану було задокументовано. Це вже було складено другий протокол за незаконні земляні роботи на території міста Кропивницького. Йдеться про головного інженера комунального підприємства «Універсал-2005» Ігоря Тюріна. У його декларації за минулий рік значиться цей екскаватор. Ціни не трохи більше, ніж у 40 тисяч гривень. Як списана комунальна техніка стала особистим майном чиновника і чому цей екскаватор опинився на місці розкопаного могильника, ми намагалися дізнатися у самого Тюріна. У поліції за фактом незаконних розкопок ще три тижні тому відкрили кримінальне провадження за завдання шкоди довкіллю. Але поки що нічого не коментують. Мовляв, таємниця слідства. Розритий могильник закопали, а в мерії досі не вирішили, куди вивезти радіоактивний металобрухт. Анастасія Старовойт, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.